З вами поговорити про культурні пости закладів культури. І я представляю, окрім того, що я членкиня мережі ANS, я виконавча директорка благодійного фонду «Бібліотечна країна», який був заснований в 15-му році, якраз можна сказати, після Революції Гідності, з метою розвитку бібліотек та популяризації читання. І наші засновники – це українські видавці та громадські діячі. І за ці останні 4 роки ми передали вже більше 30 тисяч нових книг в 150 і навіть більше вже українських бібліотек. І також реалізували різні локальні проекти розвитку бібліотек. Це і в Тернопільській області з розвитку громад, і підтримка переміщених бібліотек зі Сходу, і екологічні ініціативи. І про це я детальніше розкажу, але спочатку хотіла би наголосити на тому, що культура має значення, і чому саме? Бо культура та мистецтво роблять суттєвий внесок у добробут як окремих людей, так і суспільства, стимулюють участь громадян у суспільному житті, сприяють єднанню громад, вибудовують довіру та діалог і є складовою щастя. А якщо говорити про економічний аспект, то культурні та креативні індустрії – це майже 5% світового внутрішнього валового продукту з прогнозованим постійним приростом. Це сектор, що демонструє найкращі темпи зростання та ефективне створення робочих місць, забезпечує роботою більше молоді, ніж будь-який інший сектор, та стимулює інвестиції та туризм. І оскільки я представляю все-таки бібліотечну сферу, я сьогодні буду більше спиратись на досвід розвитку бібліотек і наведу вам такий приклад дослідження, проведеного в США, що один витрачений на бібліотеки долар приносить 6 доларів економічного прибутку, місцевий валовий продукт на 9 доларів та підвищує заробітну плату на 13 доларів. І такі дослідження були проведені і в інших країнах, і приблизно мають такий самий результат. Єдине, що про Україну важко сказати, в нас таких досліджень не було, але є методика та приклади соціально-економічної цінності бібліотек. Це посилання я вам наведу в кінці, тобто ви також в своїх громадах можете спробувати оцінити економічну цінність бібліотек. Але вкладання коштів у розвиток бібліотек і інших культурних закладів також в перспективі приносить кількаразову віддачу, має прямий вплив на зростання валового продукту, створення нових робочих місць та зростання середньої заробітної плати у ваших громадах. Тобто це показує, що не треба фінансувати культурну галузь за залишковим принципом, і треба все-таки розглянути, як її підтримати і який потенціал вона має. От наведу також приклад бібліотеки в Канаді. Невелике місто Естеван, це 10 тисяч мешканців всього. В 2018 році вони підрахували, що відвідувачі бібліотек зекономили майже 900 тисяч доларів, запозичивши матеріали у бібліотеці та відвідавши заходи. Ну, це за рік. Тобто ці кошти люди могли витратити, якщо б вони купували ці книги, якщо б вони відвідували там кінотеатри, інші там майстер-класи, платили, сплачували за це гроші. А в бібліотеці вони отримали ці послуги безкоштовно. Отже, можна казати, що бібліотеки сприяють розвитку громади, формують соціальний капітал та підвищують якість життя людей. І тепер подивимось, яка ситуація у нас в країні, да, я наведу кілька прикладів досліджень, які були проведені в останні роки. І тут ви бачите результати соціологічного дослідження Київського міжнародного інституту соціології в 2018 році, за даними якого всього 1% дорослого населення України відвідує культурні заходи так часто, як вони бажають. А 50% дорослого населення не відвідали жодного культурного заходу упродовж останнього року і не прочитали жодної книжки. Є інші дослідження, що навіть 60% українців взагалі не читають книги.
На 28% середня заробітна плата є нижчою в сфері культури порівняно з іншими сферами. І всього 2% витрачається на послуги закладів культури в місяць в фактичному прожитковому мінімумі. От така статистика. Це інше дослідження, яке було проведено, опитування «Стан сфери культури в об'єднаних територіальних громадах програми «Добре». В 75 громадах було воно проведено. І ми бачимо такі цифри, що 4% витрачається від загальних бюджетів на культуру у 18 році. Тобто всього 4% йде на культуру, а при цьому третина від загальної кількості населення працює в сфері культури. Також у більшості опитаних громад немає профільного управління, яке б займалося тільки культурою. Зазвичай це або в складі такого великого там відділу, який займається всією гуманітарною сферою, молодь, і спорт, і освіта, і культура, або якісь спеціалісти, які цим всім займаються. 70% спеціалістів, що займаються питаннями культури в громадах, ніколи не подавали заявки на грантові програми для залучення зовнішнього фінансування. Тобто є потреба в освіті навчати, як писати грантові заявки, як їх вигравати, як потім реалізовувати ці проєкти. Що стосується такого правового регулювання цієї сфери, то культурної сфери, то в минулому році була затверджена концепція реформування системи забезпечення населення культурними послугами на 2019-2022 рік. Її ціль – визначення шляхів та способів створення умов для збільшення кількості та підвищення якості культурних послуг. І план заходів включає затвердження мінімальних стандартів забезпечення громадян культурними послугами. Ці мінімальні стандарти були розроблені, але ще поки не затверджені Кабінетом міністрів. З ними можна ознайомитись. Я вам також наведу посилання з текстом на ці стандарти. Реформування фінансового забезпечення системи надання культурних послуг. Також це в процесі розробки. Є презентація, яка показує, які пропонуються, як це пропонується реалізовуватись. І впровадження політики модернізації наявної інфраструктури для надання культурних послуг. А ми розуміємо, що інфраструктура – це найболючіше питання. І, зокрема, я об'їздила досить багато сільських бібліотек в різних областях, і ми бачимо, що дуже-дуже складна ситуація, і статистика показує, що взагалі 30% бібліотек у нас без опалення, ну це стосується будинків культури, бо в селах переважно бібліотеки в будинках культури знаходяться, тобто протікає дах і так далі, тобто дуже складна ситуація, і якраз це перше, що потребує вашої уваги. Створення умов для формування якісного кадрового забезпечення системи надання культурних послуг і розроблення системи здійснення моніторингу та оцінки якості культурних послуг. Це оці останні пункти, поки що вони в процесі розробки. І оскільки це така рамковий документ, да, но ми поки працюємо в рамках тих нормативів, які були прийняті раніше. І що стосується державних соціальних нормативів забезпечення населення публічними бібліотеками, то в адміністративному центрі кожної територіальної громади повинна функціонувати як мінімум одна публічна бібліотека. Тобто в новостворених громадах не може скластися така ситуація, що всі бібліотеки будуть зачинені. Да? В інших населених пунктах публічна бібліотека відкривається на 500-800 осіб зони обслуговування за умови, що відстань між бібліотеками не більше, ніж 3 кілометри. Тобто в селах, де більше 500 мешканців, обов'язково має бути публічна бібліотека. Також бібліотека має мати один комп'ютер на 500-1500 мешканців зони обслуговування, і це, звичайно, має бути працюючий, новий, сучасний комп'ютер, який буде виконувати свої функції.
Публічні бібліотеки повинні бути доступні для населення не менше 40 годин на тиждень, і час роботи публічної бібліотеки не повинен повністю збігатися з часом роботи основної частини населення території. Тобто, про що це говорить? Це, до речі, дуже важливий момент, який стосується і клієнтоорієнтованості бібліотеки, що бібліотека має надавати можливість і працюючому населенню, да, хто працює до 6-ї, відвідати її. Бо дуже часто ми зараз бачимо, що бібліотека працює до 5-ї, до 6-ї, тобто коли людині після роботи, якщо вона хоче. Як це вирішити питання? Можна, ну, наприклад, можна регулювати, да, і бібліотеки там більш великі можуть собі дозволити працювати до 8-ї. Але в маленьких бібліотеках можна виділяти хоча б один день на тиждень, коли бібліотека працює до 8-ї. Да, в інші дні вона буде працювати як за звичайним графіком. У населених пунктах чи житлових масивах, де публічні бібліотеки відсутні, обслуговування здійснюється за допомогою нестаціонарних форм. Це означає, що в селах менше 500 жителів, де може не бути бібліотеки, але має бути якийсь пункт або пересувна бібліотека або бібліобус. Я вам далі розкажу, що це і як це виглядає. Отже, ви маєте керуватися ось цими соціальними нормативами при перегляді вашої бібліотечної мережі. І далі хочу вам розказати про приклади з інших країн, з провідних країн, де бібліотеки займають інші культурні заклади дуже таке визначне місце і громада їх цінує. Це в Великобританії, наприклад, де тут зазначені також статистика певна, да, дослідження, що популярними послугами є, звичайно, читання книг, також бібліотека як місце збору громади, наявність інтернету та комп'ютерів обов'язково за думкою опитуваних, послуги з ксерокопіювання та друку, сервіси з пошуку роботи. От в бібліотеках Великобританії дуже важлива така функція, як пошук роботи, де можна навчитися писати резюме, можна знайти вакансії, покращити свої комп'ютерні навички. І на фотографіях ви бачите, це також невеличка бібліотека, графство Острів Вайт, місто Ньюпорт, населення 20 тисяч, має таку чудову сучасну бібліотеку, в якій люди різного віку знаходять для себе щось цікаве. І на цьому слайді ви бачите приклади активностей, які бібліотека проводить. Це окрім читання, та це і група любителів настільних ігор, група шиття, малювання, комп'ютерна грамотність, група любителів Майнкрафт та Лего, філософські дискусії, щотижневе слухання історії для дітей, клуб перегляду фільмів, спільноти підтримки для осіб з хворобою Альцгеймера. Взагалі, от профілактика хвороб у Великобританії дуже посідає значне місце в діяльності от бібліотек. Також цікаво волонтерський центр, бо взагалі в Великобританії є навіть цілі такі громадські бібліотеки, які утримуються зусиллями волонтерів громади. Бо коли в часи кризи, в 2008 році, коли у них також постало питання про скорочення фінансування, був прийнятий новий закон, який дозволив бібліотекам от бути такими волонтерськими. Тобто вони там працюють волонтери, єдине, що держава їм закуповує книги, тобто там таке часткове волонтерське і бюджетне утримання. В Україні поки таке неможливо, але ми до цього, можливо, колись прийдемо також. Це фотографії з цієї бібліотеки, як ви бачите, такий відкритий простір, де різні заходи і для дорослих, і для дітей, і от з візочками, і свята, і також там віртуальна реальність, тобто на різні категорії слухачів різна активність проводиться. Це вже інший приклад, це Канада, я вже казала про Естеван, місто 10 тисяч, ви бачите, яка в них чудова бібліотека, це взагалі торговий центр, і в приміщенні торгового центру знаходиться бібліотека, такий відкритий простір, поділений на зони, є підліткова зона, є дитяча зона, зона для дорослих, окремі кімнати для майстер-класів.
Це приклад їх активностей на місяць. Тобто зверніть увагу, що кожен день бібліотека проводить якісь для різного віку активності. Тобто до 6 різних заходів в день проводить бібліотека. І також ви бачите це і медитація, фітнес, шаховий клуб, майстер-класи, часи для найменших дітей, написання резюме, змагання з комп'ютерних ігор, допомога з домашнім завданням. І так далі, і так далі. Це також кілька фотографій. Це, зокрема, програми для підлітків, тому що найважче привабити в бібліотеку саме підлітків, запропонувати їм щось цікаве. Але бібліотеки з цим можуть добре справлятися. І це може бути і програмування, і віртуальна реальність, кіноперегляди, змагання з віртуальних ігор і так далі. От на фотографіях дуже гарно видно. Родзинкою бібліотек от в Канаді, Великобританії є те, що вони мають кухню. Для нас це взагалі дуже незвично. В нас такої практики раніше не було, і одиниця бібліотек зараз в Україні вже і впроваджується. Але це також цікаво, тому що оці бібліотеки регулярно проводять такі майстер-класи з приготування їжі. Вони запрошують там кухарів або просто людей, які цікавляться. Бібліотека закуповує продукти, що важливо. Люди збираються, спільно готують і потім спільно це споживають, спілкуються. І це для людей безкоштовно. І, звичайно, на такі заходи стає черга зазвичай. Але в наших бібліотеках також вже є, я вам далі покажу. Тобто це приготування і для дітей, і для підлітків, і прянічні будиночки, там піци вони готують, попкорн і так далі. Тобто таке цікаве проведення часу. Отже, повернемося до наших бібліотек і до моделей, які ви можете створити в своїх громадах з надання культурних послуг. Тобто, як ми вже казали, стара інфраструктура вже точно не відповідає сучасним потребам, і її дуже важко економічно утримувати, бо в селах є там і будинки культури, бібліотека окремо, може там в будинку культури. Це може бути там в більших громадах мистецька школа, музеї і так далі. Це все окремі приміщення, які важко утримувати. І там в Радянському Союзі будували будинки культури величезні, які зараз не потрібні, їх неможливо утримувати в належному стані. Як варіант, можна, звичайно, ремонтувати ці приміщення, якщо є можливість. Звук. Та, друзі, в кого вимкнені мікрофони, будь ласка, вимкніть, щоб не було сторонніх шумів, тільки спікер. Та. Дякую. Отже, є зараз такий варіант об'єднання цих всіх функцій, які надають оці окремі установи, в Центр культурних послуг. Поки що у нас немає нормативних документів, які б затверджували положення про центри культурних послуг. Тобто кожна громада поки що на даному етапі сама формує ці положення, створює ці центри культурних послуг як комунальні установи, сама визначає, які вони надають функції. Але Міністерство культури та інформаційної політики от зараз заявляє, що вони планують розробити таке типове положення про типовий центр культурних послуг і вже в 2021 році відкрити, здається, до 50 по Україні таких центрів, профінансувати це. Що ці центри культурних послуг можуть включати? Тобто це і бібліотека забезпечує функцію читання, кінотеатр, музей, аматорське мистецтво, гуртки, і забезпечувати громаді і спілкування, і неформальне навчання, і інформаційні послуги, тобто інформаційний центр, де там містяться комп'ютери, центр, і все це досягається гуртування громади в цьому центрі.
І далі на прикладах я вам покажу вже, як вони, які зараз створюються центри, зокрема, в Тернопільській області ще в 2016 році почали створюватися центри культури та дозвілля. І ось так вони виглядають, наразі їх 5. 4 з них знаходяться в великих селах, 1000 мешканців і більше. Один центр знаходиться в центрі громади Теребовлі. Тобто це в приміщенні колишнього будинку культури, величезне приміщення, виділили окрему площу і зробили сучасний ремонт, сучасний дизайн, наповнили його і технічними засобами, тобто ви бачите і там до 10 сучасних комп'ютерів, мультимедійна дошка, на якій показуються там презентації, різні заходи і фільми, перегляд фільмів там є. Це і бібліотека, і різні гуртки, і все це от відбувається в цьому центрі культури і дозвілля. Це в селі Лошнів Тереболянської громади, це інше село Довге, інший центр. І можна сказати, що відвідуваність цих центрів культури і дозвілля збільшилась як мінімум на 85%, а то і більше. І є дуже гарне відео, от я даю посилання на презентацію от в центрі Лошнєва, дуже гарне таке промо-відео. Да? І також є, ми створили такий аналітичний звіт, де прописані всі документи, які приймалися цією громадою, щоб створити центри культури і дозвілля, положення, штатні розписи. Тобто вони в цих центрах наняли нових молодих людей, до там 10 і більше посад у них нових. Це і культорганізатор, балетмейстер і інші спеціалісти. Ну, як вони змогли наняти молодь, да, вони підвищили їм зарплати, і от такий гарний досвід вони мають. Далі хочу розказати вам, які розказати про приклади українських бібліотек, які виконують от різні такі цікаві, незвичні для бібліотеки функції. Наприклад, центр розвитку туризму. І це Сумська область, село Залізняк, бібліотека цього села придумала проєкт «Золотницька сотка», щоб створити на базі бібліотеки цикорну кав'ярню. Цикорну – це від слова цикорій, да, напій, напій, який раніше, 100 років назад, в цій місцевості вирощували цикорій, була фабрика, і от зараз вони хочуть відродити це і залучити таким чином туристів, які приїжджають туди, їм там розповідають про історію, про напій цикорій, дають продегустувати. Я, зокрема, сама там була, все це бачила на свої очі, дуже, дуже цікаво. І вражає те, що це маленьке село, там 400 мешканців, там навіть нема газопроводу, але є така досить сучасна бібліотека і такий цікавий проєкт, який в 2019 році виграв конкурс «Неймовірні села України». От такий досвід. Бібліотека як соціальне кафе. І знову в Сумській області розказую вам про місто Тростянець, де відомий мер Юрій Бова вклав гроші, так би мовити, в оновлення місцевої бібліотеки. Тобто, наскільки ми знаємо, пане Юрій розказував, що він бачив там інші приклади і в Польщі, і от було прийнято рішення оновити бібліотеку, зробити такий гарний простір. І в бібліотеці зараз працюють каворкінг та інтернет-центр, мультимедійний зал-трансформер для проведення заходів, зали для спілкування, дитяча зона, саме це батут і лабіринт, такий сучасний, да, як ми бачимо, там в парках за це беруть гроші, а в бібліотеці він безкоштовний. І було з міського бюджету виділено 2 мільйони гривень,
і з державного бюджету трохи, да, на ремонт цієї бібліотеки. Також благодійниця їм подарувала гроші на нові книги. І от що ж таке соціальне кафе? Це такий простір в бібліотеці, таке справжнє кафе, там і барна стійка, і столики, де можна випити чай, каву за собівартістю, це буквально 3-5 гривень, і зроблено це з метою витягти, так би мовити, дітей і молодь з вулиці, де вони можуть в безпечному, теплому середовищі провести час, поспілкуватись, і це назвали соціальне кафе. І трохи ще фотографій з цієї бібліотеки, ви бачите, що простір дуже цікавий, я можу сказати, що ну, в Україні поки одиниці таких бібліотек з таким гарним, дійсно оригінальним дизайном і наповненням. Тут і інтернет-центр, ви бачите, і ігри для підлітків комп'ютерні, і нові книги там є, тобто все є. І що цікаво, що міський голова регулярно там проводить зустрічі з громадськістю в бібліотеці, тобто таким чином також відвідувачі залучаються в бібліотеку і бачать, що в їхньому місті є така гарна бібліотека. Бібліотека як молодіжний центр. Отже, я говорила, що молодь важко залучити в бібліотеку, треба пропонувати щось дійсно їм цікаве, але є бібліотеки, які з цим добре справляються, і це в Старобільську Луганська обласна універсальна наукова бібліотека. В неї дуже така історія цікава. Бібліотека була евакуйована з Луганська. Без книг, тобто ну, без приміщення, звичайно, більшості працівників, вони почали відроджувати бібліотеку в місті Старобільськ. Старобільськ – це невелике місто, 20 тисяч приблизно населення. І вже от в новому такому невеликому приміщенні, зовсім без книг, вони почали працювати і саме от вибрали вони собі цільову аудиторію молодь і почали працювати на них. Тобто і в штат взяли молодих працівників, які генерують цікаві ідеї, відповідно, які будуть цікаві, да, актуальні, затребувані для молоді. Бібліотеці подарували книги з усієї України, і наш фонд і дарували всі небайдужі, і бібліотека тепер має оновлений, абсолютно новий книжковий фонд, і це така їх родзинка, бо зазвичай, за статистикою бібліотеки України, мають застарілі фонди, десь приблизно половина книг, це книги ще радянського періоду, на жаль. І також приклади фотографій з цієї бібліотеки. Відома вона зараз на всю Україну своїми тихими вечірками, так званими, це коли молодь от в навушниках влаштовує вечірку. Да? Тобто, начебто, в бібліотеці тихо, але йде вечірка. Тобто, залучення до читання через молодіжну субкультуру, різні заходи, букслем, ребатли і так далі. В бібліотеці були постійно, да, відвідують там відомі люди, Сергій Жадан там бував багато разів. От така цікава бібліотека. Далі, наступний приклад – це Житомирська область, молодіжний центр «М-формація», який був створений в Бердичеві кілька років тому. Також обов'язково був оновлений простір, відремонтований, сучасний. Читальні зали та книгосховища переробили, облаштували інтернет-центр, оновили вбиральню, що важливо. І новий простір позиціонується таким третім місцем після дому і роботи, в якому обмінюються думками та втілюють громадські ініціативи. Це інші фотографії з цієї бібліотеки. Я також там була дуже вражена. От, зокрема, на одній фотографії бачите, це як фітнес, да? Тобто в бібліотеці проводиться заняття з фітнесу і безкоштовні, і туди стоїть черга, звичайно, на ці заняття. Також в них є там дитяча зона з сучасними там іграшками цікавими. От. І тепер про мобільні бібліотеки або бібліобуси. Що це таке? Тобто це переобладнані
транспортні засоби, да, тобто автобуси великі, які заміняють собою, це як бібліотека на колесах. Вони за графіком курсують по визначеним місцям, да, є цей графік, мешканці громади можуть його знайти там або на сайті, або в якихось оголошеннях вуличних. І тобто в певний час приходять, чекають цей автобус і можуть взяти в ньому книги як бібліотеці. Тобто там це приклад Вінницької районна централізована бібліотечна система запустила такий бібліобус в 17-му році, який курсує по 7 селам. От ви бачите, з вівторка по п'ятницю обслуговує в день 2-3 села. І має 400 книг і періодичних видань, також ноутбук з виходом в інтернет міститься в автобусі, принтери, сканери, цим всім можна безкоштовно скористатися, і в теплий період ще влаштовуються біля цього автобусу такі виїзні на вулиці, там заходи, майстер-класи. Тобто це в світі дуже широко використовується, там в Канаді, в Великобританії, в Америці, в інших країнах, для того, щоб всі мешканці громади мали доступ до книг, до інформації, навіть в маленьких селах, де зачиняються бібліотеки, де їх економічно не обґрунтовано їх там утримувати, але от такий один автобус може курсувати вашою громадою, і це буде така дуже цікава атракція для мешканців. І ну, в Україні зараз їх поки не багато, там десь близько 8-9 таких автобусів мають громади в Україні поки що. Тобто до вашої уваги, щоб ви знали і таке впроваджували таку інновацію, це в інших країнах. Книжкобус – це в Києві, це проєкт благодійного фонду спільно з «Київпастрансом». От такий величезний автобус переобладнали, і він безкоштовно відвідує от школи, можна його викликати там на свято якесь. От, зокрема, я живу в Київській області, і в нашу сільську школу ми викликали, так би мовити, цей автобус, це діти були дуже, дуже вражені, дуже задоволені, дуже цікаво і незвичайно. Справа – це британський автобус. Внизу – от мобільна бібліотека, це велобібліотека, такий проєкт, який виграв на громадському бюджеті міста Києва, отримав кошти. І бібліотека районна Деснянського району зробила таку велобібліотеку, яка курсує влітку там по парках, і також там проводить заходи. Цікавий такий варіант. І далі я хотіла навести такі мотивуючі приклади різних бібліотек українських. Тобто маємо ми гарні бібліотеки, і не тільки в Києві. Це Центральна бібліотека для дітей імені Тараса Шевченка в місті Києві, яка була першою відремонтована і оновлена в Києві не так давно, це 16-17 рік приблизно. І створили вони такий дуже гарний, цікавий простір. Навіть в них є простір на даху бібліотеки. Вони його обладнали під такий літній майданчик. От нещодавно якраз вони його відкрили. Оновлена бібліотека для дітей в Подільському районі Києва. Тобто це районна бібліотека, вона невелика, але отримала такий дизайн новий, ремонт і дуже працює оце також ця бібліотека. Тут був зроблений правильний такий пандус для, ви бачите, як він використовується. Тобто бібліотека отримала нове життя. І, зокрема, ще й нову айдентику. Як ви бачите, от бібліотека, це була вивіска розроблена дизайнерами для бібліотек Києва, які відкриваються після от реновації і мають свою символіку, свою айдентику. І хочу я розказати тоді про принципи, за якими варто бібліотеку трансформувати. От ми виділили наш фонд такі принципи, за якими, на які варто орієнтуватись. Це перше, це відкритість. Тобто бібліотека має бути відкритим простором, з відкритими фондами книжковими, тобто людина має
мала би змогу ознайомитися зі всіма книжковими фондами, не має бути десь щось під замком зачинене. Також це має бути відкритий простір з мінімумом перегородок. Да? Тобто не варто робити там якісь кімнатки окремі, куди просто людина буде боятися зайти. Це, от, як ви бачили, там в Канаді відкритий простір, просто зонований, різні зони, але вони відкриті. Інклюзивність. Бібліотека має бути для всіх, як архітектурно, так і інформаційно. Що це мається на увазі? Тобто, незалежно від віку, тобто діти, дорослі, незалежно від статі, від якихось фізичних обмежень, бібліотека має пропонувати всім мешканцям громади щось цікаве. Хоча у нас зараз за радянською традицією зберігаються поки бібліотеки для дітей, наприклад, хоча ну, не зовсім зрозуміло, да, якщо приходить родина, тобто, ну, по ідеї, тобто в бібліотеці мають отримати, да, і книги, і послуги всі, а не діти йдуть в дитячу бібліотеку, дорослі в дорослу і так далі. Тобто це такий світовий досвід, там в Британії немає дитячих бібліотек, наприклад. У нас поки є, ну, от. Ну і, звичайно, це і ті ж самі пандуси, і, відповідно, і туалети обладнані. І далі ми переходимо в клієнтоорієнтованість, тобто бібліотека для людей, а не для книг. Це і про гостинність, і для доступу до зручностей, і там каву-чай. Тобто бібліотекар має змінювати, да, своє відношення з обслуговування читачів видачі книг на от таку сервісність. Тобто людина має прийти в бібліотеку і зрозуміти, що їй там раді. Партнерство. Бібліотека як місце, де вітається ініціатива кожного. Тобто кожен член громади може прийти щось запропонувати цікаве і те, що він може як волонтер, наприклад, зробити. І з іншого боку, це співробітництво з усіма зацікавленими сторонами в громаді, тобто і зі школами, і з... тобто громадськими організаціями в громаді, тобто з усіма співпрацювати для того, щоб мати отакий обоюдний ефект з розвитку, да, закладів. Розвиток, бібліотека як місце розвитку громади, тобто це чудово, бібліотека це, ну, в принципі, це може бути і інший заклад, не тільки бібліотека, да, будинок культури, тобто простір, де громадяни навчаються спільно управляти активами громади та вирішувати проблеми. Тобто місце збору громади, от як там в Великобританії було зазначено, це місце, де громада, куди може прийти і щось спільно, якісь проблеми вирішити. Отже, оце такі 5 принципів, які ми пропагуємо, які, на наш погляд, є важливими для розвитку і бібліотек, і, в принципі, і інших закладів культури, які є в вашій громаді. І я вже приблизно йду до завершення моєї презентації. Тут я навожу інформацію про тих партнерів, з якими вам варто працювати, і це Український культурний фонд. От, можливо, ви вже, звичайно, чули про нього. Це державна установа, яка здійснює фінансову підтримку ініціативам у сфері культури та креативних індустрій на конкурсних засадах. Тобто Український культурний фонд оголошує щорічно з 18-го року конкурси грантів на різні теми, і в цих грантах можуть брати, в цих конкурсах можуть брати участь і, тобто, різні юридичні особи, як громадські організації, так і фізичні особи-підприємці, так і органи місцевого самоврядування, і бібліотеки, комунальні установи. Всі можуть брати участь, але на конкурсних засадах. Ви можете ознайомитись, зараз, зокрема, йде також раунд на 2021 рік, зараз оголошені, до січня можна подавати заявки, можете зайти на сайт, ознайомитись з цими програмами. Я вас закликаю подаватись, процедура там, ну, не можу сказати, що легка, вона складна. Треба прописати проєкт дуже детально, сформувати бюджет, пройти кілька процедур, але воно того варто. Це кошти, да, державні, так мовити, платників податків, і це можливість для вас
отримати цю підтримку. І я можу сказати зі свого досвіду, ми подаємося на УКФ з 18-го року, кілька проєктів ми подали, там отримували досить великі бали, але не вигравали, але от зараз нарешті нам пощастило і наш фонд «Бібліотечна країна» отримує підтримку, і розкажу, яку. Це державна підтримка, інституційна підтримка закладів культури. Це вже стосується зараз кризи, карантину, коли найпершу чергу постраждали якраз культурні установи, митці і так далі, які не можуть нормально працювати в умовах карантину, і держава підтримує у вигляді оцих інституційних грантів, їх вже було три хвилі, ну зараз же це зачинено, цей конкурс, але було три хвилі, і тобто це гроші якраз на інституційний розвиток, це на зарплати, на придбання якихось там технічних от, і от ми зараз якраз отримуємо наш фонд в процесі переговорів, маємо отримати ці кошти, за що ми, звичайно, вдячні. І тут я наводжу корисні посилання, це ті проекти, ці благодійні фонди і державні установи, які, з якими ви можете також спробувати працювати, і які дарують, наприклад, книги, як наш благодійний фонд в бібліотеці, які реалізовує там різні інші проекти, от фундація Дарини Жолдик, вони в щодо читання, в них є програми. Благодійний фонд Сергія Жадана також, вони такі культурні проєкти реалізують і книги дарують. Українська бібліотечна асоціація – це профільна громадська організація, яка об'єднує бібліотекарів, реалізовує різні проєкти і підтримує. Фонд Генріха Бьоля дарує книги, також можете на їх сайт зайти, вони дарують книги регулярно. Мабуть, треба тільки сплатити доставку. Далі спільна кошт, краудфандинг в Україні. Можливо, ви чули таке поняття. І я закликаю вас пробувати подаватись на цю платформу. Ми, зокрема, благодійний фонд наш два проекти подавав на спільний кошт і збирали ми кошти на наші проекти. Також це реально. Закінчу. От також онлайн-курси на тему і проєктного менеджменту в культурі про бібліотеки. Заходьте, дивіться. Тут публікації, зокрема, досвід Рибовлянської громади. Якщо ви захочете створити центр культури і дозвілля, то дуже детально є прописаний алгоритм дій, як це робити. Модель мобільного обслуговування бібліобусами також нами прораховувалась. От.